Антон, піднеси до квадрату даний двочлен. Я спочатку поміняв ці два вирази місцями. Так. Бо тобі незручно, яку ти хочеш застосувати формулу. Як квадрат поміняв? Різниці. Квадрат різниці. Тож перше перетворення в дужках. А який, до речі, це закон? Як ти міняєш місцями доданки? Сума не змінюється, якщо правильно змінити доданки. Це перестановий закон додавання. Тобто можемо записати в дужках Q мінус 3P. 3P. Так. І все це в квадраті. Так. А тепер підносимо до квадрату різницю за формулою. Q в квадраті. Квадрат першого, так. Відняти подвоєний добуток першого і другого виразу. Правильно, 2. Помножити на Q. Q. І помножити на 3P. Добре, далі. І додати квадрат другого виразу. Та квадрат другого виразу. 3 в квадраті це буде 9. 9. P в квадраті. 9P квадрат. Дорівнює. Q в квадраті залишаємо. Залишається 2 помножити на 3, це буде 6. 6. Q помножити на 5, це буде QP. Або PQ краще звучить. PQ. PQ. Та додати? 9P в квадраті. 9P квадрат. А, до речі, я тут який закон застосувала? По алфавіту. По алфавіту. Переставний. Я переставила множники місцями. Отже, піднесено до квадрату. Правильно, молодець, завдання виконали.